У Тернополі закуплять 6 генераторів для забезпечення роботи насосів «Міськтеплокомуненерго» на випадок відсутності електропостачання, повідомив заступник міського голови з питань інфраструктури Владислав Стемковський. За його словами, це дозволить подавати тепло до лікарень та дитячих садків. Без природного газу ми готові забезпечити тепловою енергією порядка 20% потреб, використовуючи торф'яну крихту, а також пілети. Маємо котельні, маємо можливості генерувати теплову енергію через до 20% від потреби при умовах зовнішньої температури мінус 15-20 градусів по Цельсію. Натомість без електроенергії надзвичайно складно буде забезпечити подачу теплової енергії, тобто її можна згенерувати, але необхідно забезпечити циркуляцію теплоносія. Відповідно, для цього потрібна робота насосів. Насоси потребують електроенергію. То у разі відсутності природнього газу і у разі відсутності електропостачання електроенергії ми зможемо забезпечити тепловою енергією лікарні, зможемо забезпечити ряд дитячих садочків, є визначений перелік чергових таких дитячих садочків, і забезпечити роботу насосів циркуляційних за допомогою генераторів. Ми плануємо, що в нас буде 3 генератори по 250 кВт, 3 генератори порядка 300 кВт. Ці генератори, які зможуть забезпечити циркуляцію. Владислав Стемковський каже, при тривалій відсутності електроенергії та природного газу багатоповерхівки будуть непридатними для проживання. Необхідно зараз кожній родині мати резервне місце, такий запасний аеродром, якщо в разі повного армагеддону технологічного, мати можливість переїхати на якийсь короткий період, якщо буде мінусові температури і не буде газової електроенергії, то з міст логічно буде переїжджати в сільську місцевість, десь домовлятися зараз з родиною, домовлятися з знайомими, з колегами, хто живе в селі, мати можливість, щоб прийняли принаймні жінок і дітей. Таким чином зменшиться навантаження на інфраструктуру міст. Владислав Стемковський розповів, якщо буде потреба зекономити енергоресурси, мінімальна температура у багатоповерхівках під час опалювального періоду може становити 15-16 градусів.